Окочурився аматор. Не видержало сердечко. І окочурився. Ну, судя по всьому, серце не видержало. Не видержало що? Лихої долі. Він, коротше, покривав київлянку. Ось київлянка. Вона загуляла. Я київлянку до нього одвів, він її зразу покрив, як я привів. Дивлюся, веде себе і київлянка, і він нормально. Поїли, лягли, лежали. І думаю, оставлю її до вечора. Оставив до вечора, він її ще там раз чи два покрив. Нормально. Я її оставив на ніч. І він її цілу ніч пригав на неї. І потім на другий день я київлянку забрав. Дивлюсь, що з ним не те, якийсь він такий в'ялий. Ну, думаю, переволнувався так і так, стрес. І їсти перестав різко. То апетит у нього був хороший, я його на нормі держав. А це сьогодні утром, дивлюся, взагалі ніякий, я проколов його чим міг. І, коротше, окочурився. В мене було подозрення, що в нього або інфаркт, щось таке. Ну, бо колись у тістюхи мого таке було, теж з хряком. Я так примірно по симптомам зрозумів, що, коротше, окочурився. Покривав на свою голову і окочурився. І виходить, він покрив барашку, ну це місяця два назад. Він покрив Машку, він покрив обіз'яну, це ті, що ним покриті. Він покрив київлянку, кого він ще, і все. Цих ремонтних я не покривав, дві штуки, що на ремонт оставив. Ну і так і все, кого він крив. А, ще одну Ф-ку ми її убрали, він її теж покривав. Коротше так, вона ж ці яйця посиніли в нього. Ну я кажу, щось случилось, що не так просто. Він пригав скільки міг, а воно з непривички. Він раніше як, я йому одвів свиноматку, він її покрив. І я забрав свиноматку, йому дав ковшик куснятини якоїсь, він поїв і все нормально. А і коротше отак. Зараз буду якось з Саню витягувати. Яму вже викопали і закапувати його. Зверху трафаретку жив бив аматор. Ну то вже зовсім друга історія. Та йди, Санька, не переживай. Все, эти, кантурята. Вчора і сьогодні покривав Нюрку, канторшу, покривав її ландрасом. Серега Хаврат прислав мені ландраса, і я покрив її ландрасом. Вчора вечором вона нормально стояла, і сьогодні утром я покрив, не знаю, дай Бог, буде нормально. Оце її діти вже ремонтні, це до опороса і до, як відбили в неї поросят місячних. Це, виходить, цим ровно 6 місяців, 6 там з копійками. Оце її діти, канторші, ото її діти, ось. Оце її діти, 6 місяців, до опороса. Оце теж її діти. Це київлянки, до опороса. Київлянку теж покрив аматором ось на днях. Тобто теж їм 6 місяців там з копійками. Вес за 150 кілограм. Ви скажете, откуда я знаю, того що знаю. Це теж київлянки, вони просто відсоєднені. Ось лежить. Я їх по два відсоєдняв, щоб їм не так жарко було. Гляньте, який. Ну реально кіл 170 є.
І це ж її теж. Буду вбирати якусь, зважу. Зніму відос, бо буває зараз в останнє время не до відосів. Коротше, отак. Зараз будемо витягувати аматора. Ну що, у нього яйця посиніли? Вон аж сині. Ото полового акта. Один, другий, третій, п'ятий, десятий, в нього щось случилось. Він ще, може, ними вдарився тут якось. Я ж не знаю, що в них тут було. Я оставив її. Треба було не оставляти. Оставив і все. Він її покрив і раз, і другий. Нам можна було її забрати. А на другий день утром привезти, він би її покрив і в спокійному режимі сам би віддихав. А я ж не оставив. Вона то й спокійна, ну що київлянка, вона то при чому? Вона стояла як ворошило вже, їй все одно. І, кстати, да. Тих поросят одефок, що в мене забирали. Оце грижовик, ось, що я його оставив собі. Грижа в нього затягнулась. Оце йому вже пішов четвертий місяць. А це кнопа, що з ним, що маленька була, взагалі не росла. Вона чуть менше, ніж він, але теж йде нормально. Ну, взагалі, ось, йому четвертий тільки місяць, я не знаю, чи буде. Коли йому 4 місяці? 14, по-моєму, августа буде. Він буде за 100 кілограм. Грижі нема, оце ж грижовик. Грижі нема, затягнулася грижа, ось, дивіться. Це от моїх ефок поросята. Ця, виходить, чахнотка, що взагалі не пішла в рост, ну в мене пішла. А це грижовик, що я їх же не продаш. Будемо на Новий год вбирати, звісимо. Коротше, отак, друзі. Да, Нюрка, гуляєш ще? Нюрка ще гуляє. Я ж бачу, апетита ноль, вуха, петля в зволнованому. Петля взволнована, да? Гуляєш ще, Нюраса? І, кстати, барашку вже, этот, не барашка я називаю, баронесса. Все, барашка, баронесса. Вона вже все, в неї перший опорос пройшов. Тож, по-моєму, грижовик – це барашка. Баронесса. Все, вона вже... Коротше, вони як лежать поперек клітки, оці дві ефки, оця і ця. Ровно 2 метри. Як розлягається, 2 метри, я не знаю, скільки в них вес. Це в них був по одному поросу. Держу на нормі, тому що роз'їдяться, потім не знатиму, що й робити. Ну, я вам скажу, ну що, немає аматора? Ну, немає, немає. Ну, сказати, що розстроївся, ну, случилось, це случилось. Саме головне, що всі покриті. Нюрку він би не покрив фізично, тому що він проти неї маленький, вона дуже висока. Я її покривав іскусственно. Ось катетери, бутилочки. Я перший, я її, виходить, вчора внутриматочним катетером, а сьогодні обичним, без внутриматочним. Коротше, отак. Він до неї не достав би, аматор. Я б не би її, ну, може б він на ній ще пранче, бо вона здорова дуже. А він що, він молодий, ну, юноша. Юноша. Коротше, отак. Да, барашка? Баронесса. Thank you.
Це київлянкини. Покриті макстером були. Оце такі повиростали вже. Зараз будемо якось прив'язувати за задні ноги та витягувати, тому що якось тягнуть. У мене нема такої низенької тачечки на колесах. Будемо тягнути так, волоком. Ну, коротше, хто там буде щось для себе отак робити, щоб оставляти свиноматку на ніч, якщо хряк ще не созрівший, молодий, як у мене юноша, аматор, то лучше покрили раз, другий, проконтролювали і забирайте свиню, бо бачите, яке буває. Думаю, покажу вам. Так він різив все до того дня, поки він не, я не остав свиноматку. Він різвий, ласковий, добрий був, такий, завжди лащився, ну такий не агресивний, ну такий ручний, як, ну, обичний такий, нормальне, обичне отношення в нього було. Такий, ну, понятливий, знає, покрив, зараз ковшик йому принесу, я приносив йому ковшик, давав, все хорошо. Ну, отаке, що. От такое може бути. Ладно, будемо тягнути. Та й Саня щось сховався. Каже, роздітий, не брити, не хочу, щоб бачили. Коротше, отак. Всім спасибо за внимання. І всім пока. Ну, а на Нюрку будем надіятися. Може... Получиться ландрасом її покрити. Обізяна покрита аматором. Київлянка покрита.